Далі про ці та інші теми. Американські дипломати нададуть консультативну допомогу Херсонському морському торговельному порту. Про це стало відомо під час прес-конференції виконуючого обов'язки директора підприємства Андрія Соколова та представників посольства США. Більше у сюжеті наших журналістів. Представники посольства США із робочим візитом відвідали Херсонський морський торговельний порт. В рамках візиту виконуючий обов'язки директора порту Андрій Соколов і американські дипломати обговорили надання технічної допомоги для розробки проекту розвитку підприємства. Надалі це повинно стати основою для проведення прозорого концесійного конкурсу, що насамперед дасть можливість збільшити вантажоперевалку втричі. Виконуючий обов'язки директора Андрій Соколов переконаний, завдяки фінансовій та технічній допомозі донорів Херсонський порт стане пілотним проектом у концесії з урахуванням кращої світової практики. Основна задача – зробити прозорий конкурс, зробити його вигідним для держави і мати в основі хороший проект, який буде вигідним і інвесторам теж. Незважаючи на ось таку дощову погоду, робота у Херсонському порту кипить, що більш ніж позитивно оцінили представники американського посольства. Американські дипломати переконані, концесія повинна позитивно вплинути на розвиток подібних інвестиційних проєктів. Тим паче успішні приклади роботи інвесторів в Україні вже є. Це компанії Cargill, Bunge, Topfer. В этой сфере мы работаем с Министерством инфраструктуры, опять-таки по оценке возможностей украинских портов и в частности и Херсонского порта морского. С удовольствием ожидаю будущей нашей работы и контактов с портом Херсон. Основываясь на этих трех примерах, вы уже можете видеть интерес американских компаний к Украине, к работе в Украине. Розробка проекту розвитку Херсонського морського торговельного порту займе декілька місяців з моменту початку фінансування. Бюджет проекту складає близько 250 тисяч доларів. Тож Андрій Соколов планує впроваджувати його за рахунок іноземних донорів Європейського банку реконструкції і розвитку або посольства США.